Біло-голубий будинок на площі Міцкевича. Будівля біло-голубого кольору зразу впадає в око, коли ти йдеш по площі Міцкевича. Дивлячись на неї, ти зразу розумієш, що вона має історичне значення. І справді, це дуже стара будівля. Ще в 1894 році урядовці придбали у станіславівського бургомістра Шидловського земельну ділянку. І через 2 роки спорудили цей чудовий будинок. Будівля була споруджена за проєктом відомого архітектора Яна Томаша Кудельського у стилі необароко. Частину цієї будівлі ми можемо побачити на старій світлині. До 1939 року будинок не змінював свого призначення. З приходом нової влади з'явилася нова система керівних органів, і повітова рада перестала існувати. У міжвоєнний період тут працювала повітова ощадна каса. Після війни тут перебувало багато установ. Обласний відділ архітектури, управління трудових ресурсів, обласний комітет Червоного Хреста та багато інших організацій. А в листопаді 1948 року в приміщенні будівлі з'явився постійний господар – обласна рада професійних спілок. І тепер біло-голубий красень служить профспілкам Незалежної України. І ще тут знаходиться Івано-Франківське обласне об'єднання воїнів та інвалідів АТО.